100 подарунків для безпритульних. Роторі клуби англійського міста Брайтон енд Хов об'єднали зусилля, щоб допомогти людям, що вимушені жити на вулиці. В торбинках, які роторійці збирають і передають безхатченкам, різноманітні засоби гігієни та шоколад. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!